вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. По 6 годин в операційній щодня, аби врятувати не одне життя. Як у Дніпрі лікарюють поранених захисників. Хліб по-донецьки. Історія переселенців з Донеччини, які за 8 років війни починають бізнес з нуля вже втретє. Пес-патрон, українська мрія та бойові гуси. Як у позашкільних закладах діти перетворюють похмурі укриття на патріотичні. Про це та інше більш детально. До півмільйона компенсації. У Дніпровській міськраді ухвалили рішення про виплату до 500 тисяч гривень за збитки, завдані війною. На це в бюджеті передбачено 20 мільйонів гривень. За це на черговій сесії проголосували депутати міськради. Аби отримати гроші, треба звернутися до райадміністрації за місцем проживання. Там для цього вже створили спеціальні комісії, які документи для отримання компенсації потрібно надати, читайте на сайті міськради. Не вимкнули світло, так вам його вимкнуть. У місті підприємцям, які порушують режим економії електроенергії, відключатимуть електрику. Це ще одне рішення, яке ухвалили на сесії Дніпровської міськради. Заощаджувати ресурси бізнесменам слід із 17 і до 5. Це стосується вивісок і вітрин магазинів, кафе, ресторанів. Йдеться і про підсвічування фасадів та рекламних конструкцій, повідомив секретар Дніпровської міськради Олександр Санжара. Ми даємо завдання інспекції з питань благоустрою, департаменту торгівлі та реклами, підпорядкованим комунальним підприємствам. Це всі, хто займається вивісками. Тобто ми розуміємо, що вивіски, вони висять не просто так, вони висять з дозволом. Відповідно, якщо така вивіска починає там моргати, світитись і так далі, то можна казати про те, що дозвіл на розміщення цієї вивіски може бути відізваний. Допомогти ЗСУ нищити рашистів може будь-хто. На сьогодні вже майже 400 тисяч людей скористалися чат-ботом «Є-ворог». Ресурс для передачі інформації про переміщення рашистської техніки, знаходження складів та позиції артилерії. Тобто все, що стосується окупантів. Нагадаємо, «Є-ворог» – єдиний офіційний бот, який створили в Мінцифри. Запустили його в додатку «Дія» ще у березні. У Міністерстві цифрової трансформації зазначають, усі дані швидко перевіряють та надсилають до ЗСУ. Українська армія, у свою чергу, бачить переміщення ворога в реальному часі. Але українців, які надсилають повідомлення про агресора, закликають пам'ятати і про власну безпеку. Фотографувати окупаційні війська треба непомітно. А після відправлення даних до чат-боту видаляти з телефону листування та всі матеріали. Від медичних нож до тентів на позашляховики та вантажівки. У Дніпрі соціально відповідальний бізнес перепрофілювався і допомагає нашим військовим наближати перемогу. Про це у прес-центрі відкритого розказав підприємець Едуард Савицький. До війни його компанія виготовляла рекламні банери. З перших днів повномасштабного вторгнення, каже, стали забезпечувати наших військових необхідними речами. Тим, що допоможе і маскуватися, і зберігати свої речі в безпеці. Роблять нову продукцію виключно під офіційні запити. Частіше це військові частини з Донецького, Харківського, Криворізького та Херсонського напрямків. Та волонтери зазначають, виготовляють всю необхідну продукцію власним коштом та за донати небайдужих. Наразі запитів багато, а тому прохають небайдужих про допомогу. Реквізити на екрані. Наближаємо нашу перемогу разом. Замовляли накидку на пушку для БТРа. Ми зробили їх 15 штук. Хлопці, щоб у лісах не попадав бруд у пушки, вони замовляли, ми робили такі речі. Ну, тобто, якщо до нас звертаються з якимось нестандартним запитом і ми можемо зробити, то ми виробляємо. А зараз є запит на мішок на 120 літрів, і хлопці вже тестували переправу через річку. Запитів від військових зараз стало більше, і вони змінюються. Влітку більше було запитів на медичні ноші. А зараз більше запитів стало на гермомішки, тому що почалися дощі. В
попереду зима. Також ми робимо тенти для фур, для військових там КРАЗів, ЗІЛів, Л-200, ну, тобто тих автівок, котрі йдуть на фронт. І також тут, тобто, вони робляться або по собівартості, або безкоштовно, якщо є лист, і ми об'являємо збор у там Фейсбуці, Інстаграмі. Лікарі проводять в операційних подекуди по 6 годин. Роблять все, аби поставити українських захисників на ноги. Мінно-вибухові травми, осколкові та кульові поранення. З такими ураженнями ушпиталюють зараз військових з передової до однієї з лікарень Дніпра. Медики розповідають, залежно від характеру та важкості травм, пацієнтам надають допомогу та доправляють до інших закладів на подальше лікування та реабілітацію. З пораненими та медиками спілкувалися наші журналісти. Олександр з Полтавщини працював на промисловому підприємстві, а нині боронить Україну на Донецькому напрямку. Розповідає, ворог намагається подекуди атакувати, але їхня штурмова бригада дає росіянам гідну відсіч і йде в наступ. Нещодавно військовий отримав поранення у плече. Уламок лікарі витягли, рана потроху загоюється. Хоча все могло закінчитися набагато гірше. Ворог обстрілював українські позиції з танків з відстані 600-700 метрів. Снаряд розірвався буквально в метрі від Олександра. Він та двоє його побратимів дістали осколкові поранення. Да, это чудо было. Я был в этой балаклаве, получается. То есть был в каске и как-то оно скользь получается пробило. Вот вход, вот выход. На мне ничего не было. В голову ничего не попало. Какой-то ангел-хранитель меня спас. Есть где-то какие-то силы, которые спасли мне жизнь. І далі мені можливість далі продовжувати боротися. Боєць говорить, у нього двоє синів – 11 та 6 років. Хоче, аби вони жили у вільній і незалежній Україні. Тож після одужання – знову на фронт. Якнайшвидше повернутися до побратимів прагне і Олексій. Чоловік з України, але останні 7 років жив і працював у Литві. В Україну повернувся за кілька днів до російського вторгнення. Після нападу РФ пішов до військкомату. Але на передову потрапив лише з третього разу. Каже, не хотіли брати, але він наполегливий. Боронив рідну землю на Донецькому напрямку. Зараз дуже після поранення. Це вже друге у мене поранення. Моє було поранення. От, це друге. Легке. Легке поранення, нічого такого страшного. Вже скоро поїду. Назад? Ну, так, звісно. Хлопці чекають, пишуть, дзвонять. Захищає рідну землю і середній син Олексія. Хлопець 5 років служив у французькому легіоні. Після російської агресії повернувся до України. Він розвідник, воює на запорізькому напрямку. Згадує військовий і про друзів-литовців, які допомагають українським бійцям з першого дня Великої війни. Зокрема, передали для виконання завдання автівку. Бійці назвали її «Бандеромобіль». Лікарі говорять, у цих двох захисників легкі осколкові поранення. Але так щастить не всім. Последняя операция была тяжелое осколочное ранение у солдата после ракетного обстрела. Больше 6 часов длилась операция, и участны были около 8-10 хирургов. Медики кажуть, графік у них наразі напружений, приймають поранених, оперують, надають допомогу і відправляють далі – на лікування та реабілітацію. Не приховують, роботи багато, але спільні зусилля дають результат. Вікторія Вахрушина, Альона В'єтрова, Данило Мага. Open News, телеканал «Відкритий». Щодня 4 жінкам Дніпропетровщини ставлять діагноз рак молочної залози. Кількість захворілих за останні 10 років зросла на 17%. Це захворювання на першому місці серед онконедуг. Лікарі констатують, більш ніж половина пацієнток звертається на ранніх стадіях. Це дозволяє успішно пролікувати хвору та дає їй майже 100% шанс на одужання. 20 жовтня – Всесвітній день боротьби з раком молочної залози. І лікарі, і громадськість інформують жінок про захворювання, бо саме недосвідченість нерідко коштує життя. 61% пацієнток звернувся за допомогою на ранніх стадіях, це перша та друга стадії. І, на жаль, більше ніж 13% пацієнток звернулися за допомогою на четвертій стадії. Це стадія, коли вже процес вийшов за межі молочної залози і потребує
більш посиленого лікування. Пацієнтки, які звернулися з пухлиною в молочній залозі, злоякісною пухлиною в молочній залозі на першій стадії, у них показники виживаності, п'ятирічної виживаності 95%. Це дуже високі показники. Такі пацієнтки отримують мінімальне лікування. Будь-яка жінка старше 40 років, незалежно від того, є в неї проблеми з молочними залозами або ні, раз на 2 роки повинна проходити скринінгову мамографію. Після 50 років, 50 і старше, повинні проходити раз на рік. До того ж, фахівці рекомендують жінкам регулярно відвідувати гінеколога та щомісячно робити самообстеження. Щодо медичних гарантій, то на сьогодні НСЗУ безкоштовно покриває пакет діагностики та лікування хворих на рак молочної залози. Аби отримати направлення на дослідження або консультацію онколога, потрібно звернутися до сімейного лікаря. В пакеті гарантованих медичних послуг з онкологічної допомоги магнітно-резонансна, комп'ютерне томографічне обстеження та ультразвукове дослідження. Гарантований пакет медичних послуг від служби Національної служби здоров'я України входить таке ж лікування. Це хіміотерапевтичне лікування, радіологічне лікування і хірургічне лікування. Щеплення під час війни не скасовується. Навпаки, коронавірус знову набирає обертів. Кількість інфікованих за останній час зросла на 10%. На 18 жовтня в області зареєстровано понад 500 нових випадків зараження. Понад 50 пацієнтів госпіталізовані. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Та зазначили, активне поширення хвороби цьогоріч почалося в серпні. З вересня в області майже 17 тисяч ковід-позитивних пацієнтів. Тільки за минулий місяць 125 летальних випадків, у жовтні вже 30. У більшості недужих штам омікрон, тому мешканцям Дніпропетровщини нагадують про дотримання протиепідемічних заходів та обов'язкову вакцинацію. Від недуги в області вже щепилися 16 тисяч дітей та 60% дорослого населення. Бустерною дозою 12% дорослих. В області для вакцинації населення від коронавірусної хвороби використовуються вакцинальні продукти CoronaVac, Comirnaty від Pfizer BioNTech, а також Janssen від Johnson & Johnson. Вакцини в області достатньо, її майже 280 тисяч доз. Вакцина розподіляється на всі центри вакцинації, їх наразі у нас 21, а також пункти щеплення. Їх у нас по області 199 пунктів щеплення. Хліб по-донецьки. У Дніпрі переселенці відкрили пекарню. Вже втретє, практично з нуля, родина Горбачових розпочинає свою справу. Двічі виїжджали з Донеччини. У 2015 році – з Горлівки до Торецька. У 2021-му – до Сєвєродонецька. А коли почалася Велика війна, евакуювалися до Дніпра. Нині до прифронтового Торецька возять хліб та булочки. Про родинну справу, яка мандрує Україною разом із засновниками. Анастасія Вільхова дізнавалася. Горлівка, Торецьк, Сєвєродонецьк, Дніпро. Родина Горбачових пережила три переїзди. Ще у 2015-му сім'я зрозуміла – хоче жити під українським прапором. Тоді переїхала із окупованої Донецької Горлівки до Торецька. Там започаткували бізнес і відкрили млинцеву. Згодом почали випікати суто хліб. Та через близькість лінії фронту на Донеччині переїхали до більш спокійного Сєвєродонецька на Луганщині. Зняли приміщення, почали в ньому робити ремонт. І на початку цього року, у лютому місяці, я змогла спекти там хліб один раз. І почалась повномасштабна війна. В Сєвєродонецьку вона почалась буквально 24 лютого. У Сєвєродонецьку точилися запеклі бої. Чи не все обладнання нової пекарні було знищено? Там було дуже багато форм. Там був і пара конвектомат, була розстойка, і був новесенький тістоміс,
Його мені зараз взагалі не вистачає. Родина спакувала вцілілі в Дорецьку піч і холодильник та евакуювалася до Дніпра. На новому місці родина вже освоїлась. Щодня випікають до півсотні позицій. Це хліб, круасани, печиво, солодкі та солоні пиріжки. Роблять навіть бургери та синабони. Кажуть, печуть за удосконаленими сімейними рецептами. Це треба куштувати, і багато хто бере перший раз хліб, більшого тебе вже не ходить. І ходять люди к нам, куштують його, тому що він відрізняється, він дуже відрізняється по смаковим якимось властивостям своїм, по виду. За 3 місяці роботи у Дніпрі вже мають постійних клієнтів. За духм'яною випічкою навіть вишукується черга. Денис працює поруч, каже, обідає останнім часом тільки в пекарні. Сьогодні смакує хот-догом. Його полюбляє найбільше. Замовив хот-дог з баварською ковбаскою, тому що вона смачна, свіжа завжди і її можна наїстися. Тут не так, як в багатьох магазинах хот-дог, тільки булка та соус з ковбаскою. Тут ще і морковка гарна. Дуже смачно. Та годує родина Горбачових не тільки дніпрян. Попри обстріли, продовжує возити хліб тим, хто залишився в Торецьку на Донеччині. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Безкоштовно та якісно. У Дніпрі можна отримати безоплатну первинну правову допомогу. Її надають фахівці Департаменту правового забезпечення Дніпровської міськради. Право на професійну пораду адвоката гарантується державою та повністю або частково фінансується з держбюджету або місцевим коштом. Первинна допомога включає інформування, консультації та роз'яснення із правових питань, складання заяв, скарг та інших документів правового характеру, крім процесуального. Прийоми здійснюються у відділах Центру надання адміністративних послуг «Правобережний» та ЦНАП «Лівобережний». Ці прийоми здійснюються в ЦНАПі «Правобережний» у понеділок, а в ЦНАПі «Лівобережний» у п'ятницю з 10 до 13 години. Також громадяни мають змогу звернутися безпосередньо до Департаменту правового забезпечення, надіславши на електронну пошту права@dniprorada.gov.ua своє звернення. Як громадянин цього вважає, він викладає по суті своє звернення, відповідний фахівець його розглядає і встановлений законом термін надає відповіді. Бойові гуси у вишиванках, пес-патрон та наша мрія. У Дніпрі на стінах укриттів закладів позашкільної освіти з'являються українські символи. Малюють їх діти разом з педагогами, аби під час повітряних тривог було веселіше. А ще картини додають яскравості по хмурому бомбосховищу. Доторкнулися до дитячої творчості й наші журналісти. Панорама міста на стіні одного з дніпровських бомбосховищ зафарбовує акрилом Карина. Вона завжди мріяла писати великі картини, тому пса-патрона вимальовує старанно. Цей малюнок символізує всіх українських дітей Дніпропетровщини та України, які вірять у перемогу, які вірять, що Україна обов'язково переможе, та вірять, що у майбутньому буде спокій, мир, процвітання та піднесення всього українського народу. Ти заходиш в бомбосховище, там стріляють, а тут гарно. Треба, щоб був такий контраст. Остаточний ескіз обрати було непросто, діляться педагоги-позашкільники. Вирішили зробити кастинг. І майже на фініші – готова робота. Цікаво, що малювали головну героїню – українку ростом з дитину, аби діти могли асоціювати себе з нею – незламною та вільною. А на мосту – дніпровський символ – червоні ліхтарі. Це вже інший витвір дніпровських школярів, назвали його «бойові гуси». Українських птахів вбрали у вишиванки, а над пернатими видніється крилата фраза «Ми з України». У нашому тимчасовому укритті ми проводимо з дітьми певний час. І прийшла ідея для того, щоб дітям було веселіше, для того, щоб створювати настрій, для того, щоб показати, який в Україні дух, який у нас патріотизм, що Україна живе у кожній живій клітині у цій країні. Створено було ідею
на стіні створити такий чудовий малюнок. Ми хочемо розказати всьому світу про те, що кожна жива клітинка в нашій країні має українське коріння і любить свою Україну. Прикрасити стіни тимчасових укриттів у закладах позашкільної освіти Дніпра запропонували самі діти. У кожному закладі свій стиль. Нам все одно хочеться, щоб діти були в красивих умовах. Одна справа – там просто зробити ремонт, да, привести там в певні умови це приміщення. Інша справа, щоб це приміщення також надихало. У нас з укриттів, які розмальовуються, це 5 різних таких будуть технік, різних стилей. А в самих закладах у нас 11 укриттів. Пропозиції, що зобразити на стінах, було багатько. Люди творчі, ідей вдосталь. Була карта України, і на задньому плані був козак, а на передньому виходив такий цікавий вовк. Ну, але ж дуже вона така складна і живописна була, що традиційно ми використали більш Петриківки. Стіни у стилі петриківського розпису, на стінописах і інші українські символи. Вони нагадують кожному, який ми маємо дух. Спочатку сходів намалювати ластівку, яка вривається у нас на свободу і символізує, як так, таку вільну тематику, що це буде така свободна ластівка у нас, яка виривається з нашого підвалу. Ольга Величко, Влада Донець та Олексій Кікоть. Open News, телеканал відкритий. Україна посіла друге місце на європейському етапі конкурсу Post Europe на ескіз до поштової марки «Мир – найвища цінність людства». Зміну цьогорічної теми ініціювала «Укрпошта». На конкурс передали роботу Марії Сусловою з дівчинкою та голубом. На українському відборі зображення посіло друге місце. І на європейському етапі роботі віддали срібло. Нагадаємо, у нацвідборі українців більше зворушила робота Андрія Сагача із соняшниками та ракетами. Та на вимогу організаторів конкурсу, які позиціонують нову поштову марку як символ, що об'єднує всі європейські країни, Україна ескіз замінила. Незабаром у філателістів буде змога придбати конверт «Весна настане знову» із зображенням соняхів та листівку «Піс». Їх «Укрпошта» вже включила в жовтневий онлайн-абонемент. Олесь Гончар, слово як зброя. Показ довгоочікуваної стрічки відбудеться у Дніпрі 20 жовтня. Про шлях фільму від ідеї до глядача сьогодні поговоримо з режисеркою стрічки Катериною Стрельченко. Вітаю, Катерино. Доброго дня. Олесь Гончар, слово як зброя. Назва красномовна, але давайте поговоримо детальніше про сам фільм, як народилась ідея, де знімали і хто знімався. Кінематографічну тарілку ми розбили на початку липня минулого року і почали свої знімання, які тривали 7 місяців до листопада минулого року. Головними героями стрічки стали 5 студентів-філологів нашого університету імені Олеся Гончара, які роз'їхались містами України, які пов'язані з життям письменника. Це, звісно, Дніпро, Новомосковськ, Київ, Харків і Полтавщина. 24 лютого мала відбутися прем'єра, яка, звісно, не відбулася. На деякий час ми відклали взагалі ідею показати його в Україні, але згодом зрозуміли, що якщо ми не можемо показати його тут, ми можемо показати його за кордоном. З цього почався наш тур Європою благодійний. Прем'єра мала відбутися 24 лютого. Так, чи так. Бачите ви сьогодні в цій даті якийсь символізм? Ну, насправді ця дата є такою переламною для всієї України, не тільки для України, для світу. І що це співпало з нашою прем'єрою, ну, говорить про те, в першу чергу, що українці ніколи не зупиняються. Їх не зупиняють ні обстріли, ні вибухи. І ми зробили більше, ніж могли б зробити, якби ми показали тільки в Україні. Адже в Україні вже проходять покази, будуть ще після Дніпра у Києві, у Львові, в Полтаві вже був показ. А до цього побачили у 17 країнах світу, і це круто насправді. У квітні ви вирушили в тур Європою. Стрічку про Олеся Гончара побачили у 15 країнах світу. Розкажіть про європейського глядача і як він реагував на кіно.
Я трошки переживала насправді, тому що українці розуміли, про що йдеться мова, але фільм не був адаптований для іноземців. Було багато інформації, персоналі, шелести, ватчинки, підгорні. Навіть не для кожного українця зрозумілі ці прізвища. Але я даремно переживала, іноземний глядач нікуди не йшов, дивився до кінця картину, дякували. І я дуже добре пам'ятаю, як в Парижі до нас підійшов парижанин, сказав, що після перегляду фільму він зрозумів, чому українці так борються за свою свободу. І це було дуже зворушливо. До речі, були такі покази, де були присутні виключно іноземці. Наприклад, в Роттердамі практично не було українців, або у Гергждеї, це Литва. Чим далі ми віддалялися від України, тим більше ми розуміли, що іноземці мало що взагалі знають, на жаль, про Україну. Вони ніколи не чули про Голодомор, про розстріляне відродження, про революцію на границі. І це класно, що цей фільм не тільки про Олеся Гончара, а ще про такі дуже важливі історичні події, які відбувалися в Україні. Це такий шлях нашої боротьби за незалежність насправді. Під час туру ви збирали кошти. Для кого саме? Збирали кошти для 3-го окремого батальйону Української добровольчої армії, куди одразу пішов на другий день повномасштабного вторгнення Дмитро Панков. Це оператор, режисер монтажу цього фільму, і мій чоловік. Так склалося. Потім він перейшов в ЗСУ, але мета наша не змінилася. Ми все-таки зібрали кошти, більше 10 тисяч євро, придбали 3 джипи і урочисто передали їх підрозділу. Вже вони виконують завдання десь на сході нашої країни. І ось нарешті довгоочікувана прем'єра «Стрічки у Дніпрі». На кого чекаєте, як потрапити на кінопоказ, запрошуйте наших глядачів? Насправді прем'єра вже була в Дніпрі, це повторний показ, але не останній, ще будуть декілька, тому що ми робимо невеличкі такі майже камерні покази. Прийти можна вже завтра в Музей історії Дніпра, 18:00, ми починаємо. Я дуже-дуже запрошую наших глядачів подивитися, дізнатися більше, впевнена, що стрічка відкриє багато нового не тільки життя Олеся Терентьовича, а взагалі багато фактів, про які глядачі навіть не чули. Про це говорять абсолютно всі, а ще говорять про те, що їм після показу хочеться відкрити щось з Олеся Гончара і прочитати, в першу чергу, собор. Дуже дякую вам за нашу розмову і бажаю вдячного глядача, а також нових ідей та звершень. Дякую вам. А я нагадую, гостею студії новин відкритого була Катерина Стрельченко, режисерка фільму «Олесь Гончар. Слово як зброя». Говорили про стрічку, прем'єра якої у четвер, 20 жовтня, у Дніпрі. Півтораметрове немовля. В одеському біопарку народилося жирафеня. Доглядачі зоопарку переживали за маму. Та лякалась гучних сирен та вибухів. У пари жирафів Ясі та Васі це вже третій хлопчик. Плямистого малюка прозвали Мелманом. Тепер, аби мати і дитинча не лякалися сирен, їм вмикають українські пісні. На цьому в мене все. Після випуску новин про погоду. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна.